У Кременчуці вшановують пам'ять загиблого міського голови Олега Бабаєва. Його вбили 26 липня 2014 року неподалік власного будинку. Застрелили з вогнепальної зброї. 3 роки минуло, але поки так нікого й не покарали. Жителі любили свого мера. Кажуть, за 4 роки він зробив багато хорошого, тож чекають на справедливий суд. Резонансне подвійне вбивство судді Автозаводського районного суду Кременчука і міського голови Олега Бабаєва. Майже 2,5 роки судових засідань. На лаві підсудних 4. Це чергове засідання в Київському районному суді Полтави. Попри суспільний інтерес, фактам знімати людей за склом забороняють. Я прошу оператора не здійснювати фіксування обвинувачених в скляному боксі, тому що я вважаю, що це є порушенням презумпції невинуватості. 12 липня суддя Ольга Логвінова Київського райсуду Полтави ухвалює рішення відпустити 2 підозрюваних у вбивстві під домашній арешт. Це обурило навіть Полтавську обласну та Кременчуцьку міську ради. Вони звертаються до Вищої ради правосуддя з вимогою звільнити суддю. І тільки після суспільного розголосу підозрюваних повертають під варту. Я, як і потерпілі, надіємося на якомога швидший розгляд цього кримінального права та винесення в нього справедливого вироку. Я думаю, це побажання не тільки потерпілих, яких я представляю мене, а й думаю, що суспільство в цілому, особливо жителів міста Кременчука. У прокуратурі кажуть, зібрали достатньо доказів, але останнє слово за судом. Зібрано достатніх доказів для повідомлення про підозру. Зібрано достатньо доказів для пред'явлення обвинувачення в суді. Олега Бабаєва застрелили з вогнепальної зброї 3 роки тому неподалік власного будинку. Перед цим 11 лютого 2014-го так само вбили суддю Автозаводського районного суду Кременчука Олександра Лободенка. Обидві кримінальні справи об'єднали в одну. 2 вересня того ж року правоохоронці повідомили про затримання 4 підозрюваних. За версією слідства, співучасниками злочину начебто є керівник місцевої телекомпанії Олександр Мельник, а також Олександр Крижановський, Ігор Пасічний та Ігор Куник. Хоча сторона захисту наполягає на невинуватості підозрюваних. Жодна з підзахисних не визнає свою провину. Це позиція стала, стабільна. Сторона захисту вже частково, наскільки змогла, звернула увагу суду на наявні власні докази, які були зібрані. Тим часом у Кременчуці пам'ятають, як тут кажуть, народного мера. У сквері, який відродив Олег Бабаєв, небайдужі встановили йому пам'ятник. Назвали улюблене місце відпочинку на його честь. Тут завжди людно. Жителі згадують Бабаєва як найкращого керівника і чекають справедливого суду. До чоловіка важливо, щоб справедливість восторжествувала, щоб це все було розкрите, це все, щоб винні були наказані. Поки у цій справі 3 крапки. 26 липня у 3-ю річницю вбивства Олега Бабаєва Київський райсуд Полтави ухвалив рішення про відвід суду присяжних, задовольнивши клопотання адвокатів підозрюваних. Тож справу розглядатимуть спочатку, після того, як сформують новий склад суду. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV.